Я зайшла у рану в підвал і напудилася. От так стояла і напудилася. Не могла стати. Ну, потім стала і включила мотор. Я всі півниці треба були у воді. Так, рівно, рівно. Це до цих пір була вода, вон так, рівно. Приходжу у водоканал і мені говорять там посетителі, чому ви стільки мало платите за воду? Я кажу, прийдіть до мене, кажу, я вам позичу. Води скільки треба. Ось до такого рівня наповнився водою підвал житлового будинку по вулиці Грибоєдова у Мукачівському Бороктелепі минулого тижня під час сильного дощу. Господарка його, пані Віра, розповідає, до застою води з чоловіком звикли, так як на цій та ще кількох вулицях мікрорайону немає каналізаційної мережі та водовідведення. Цьогоріч підвал, кажуть, ще не висихав. Однак такого підтоплення, як того тижня, за все життя не пригадають. Так сильно не було, але тепер коли злив, то страшно щось тут робити. За все життя, яке тут я прожив, от з 56-го року батьки приїхали сюди жити, от перший раз така вода була в нас. Це неділя тому назад. Жінка додає, нема такого дня, щоб вода не стояла у підвалі. Застіє навіть, коли на вулиці сухо. До таких умов життя з чоловіком були змушені пристосуватися. Мають два насоси, які викачують рідину. Вмикають їх по кілька разів на день. А вона кожен день? Постійно. Постійно. Вон, викачаєш повністю, яма пуста, через годину дві, п'ять, яма повна. Я шланг навіть не витягую із ярка. Насоси стоять сутками. Воді я його не вибираю. Один згорів, другий кладу, тому що виходу другого немає. І так качаю кожен день. Такого дня немає, щоб не качав. Ще цього року такого дня не було, щоб не качав 2-3 рази в сутку воду із підвалу, розумієте? Інша яма теж повна. Ця, окрім дощу, наповнюється ще й стічними ґрунтовими водами. Це стічна яма, вон появляється стічні води в підвалі, піднімається ґрунт, води піднімається по цілому фундаменті, і вона стікає в яму. Розумієте? Там спеціально поставлена труба, щоб вона піднявся рівень води в фундаменті, і вона виходить, і виходить туди, і тут виходить. Ну, не співає стікати в яму, але піднімається в підвалі, тому що там трохи нижче, розумієте? І все. І так мушує качати і в ями, і там. Воді два насоси стоять. У сусідів, кажуть, схожа ситуація. Днями дворогосподарства були залиті водою. Резонансні світлини декотрих з них облетіли соцмережі. А підвали, розповідає пан Михайло, сусіди позасипали, аби не затоплювало. Свій, каже, засипати не може, адже там знаходяться котел і бойлер, тому воду викачують. Куди? На вулицю. Сусіди скажуться, звісно, воно. Ну а що мені робити? Я ж другого виходу не маю. Я огород не можу накачати. Я буду качати на огород, ну, щоб зробили, сказали, що тут не буде води, викопайте тут яму. Я согласен викопати в огороді яму, щоб мені прийшов, сказав з геологорозвідки, що тут яму не буде, тут води не буде. Качати, допустимо, купати яму на 3-5 метрів. Я її викопаю і буду так качати, я маю нічого проти. Ну, щоб було в мене підвалі сухо, розумієте? Чоловік висловлює припущення, чому раніше такого катастрофічного застою води не було. Раніше підприємства працювали, допустимо, стройіндустрія працювала, води було менше, тому що потрібна з води була підприємства. Я так думаю, моє мнення. От, вони брали воду, розумієте, і ці всі стічні води викачували, вони ж уходили кудись. Але при цьому немає. От, і все, що впаде дощ, трохи капля дождя впаде, допустимо, там 15-20 хвилин попадає дождя, трохи вже вода з'являється в півниці. Подружжя розповідає, до влади зверталася неодноразово з проханням вирішити проблему відсутності каналізації стоків. Та, на жаль, вже впродовж кількох років її ігнорують. Зверталися ми вже много раз. Вон Світлана Павлівна теж звертала кілька разів. Навіть і в думці нема. Вон на паралельній вулиці роблять. То вже 2 роки роблять, і так і ще каналізації нормально немає. Все. А тут, навіть, я казав, ще ж ми вже їм не достанемо, буде каналізація деколись тут. Ну, я думаю, що може щось ще при моїй житті щось ще зробиться, щоб води не було, розумієте, таке діло. Тут кожен надіється на краще. От. Я теж думаю, що щось буде. Та сподіватися на покращення найближчим часом, ймовірно, не доведеться. З власних джерел нам стало відомо, що на вулиці Грибоєдова каналізацію та ремонт чиновники обіцяють не раніше, ніж за 1,5 роки, після того, як приведуть до ладу попередні.